Дню крымского сопротивления российской оккупации. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. Ну и в этот день мы вспоминаем те события, которые происходили в Симферополе возле крымского парламента. То сопротивление оккупации, о котором говорит Гульсум, крымские татары, тысячи крымских татар, украинцев вышли к зданию парламента показать, что Крым – это не Россия, что Крым – это Украина. Давайте посмотрим, как это было, и продолжим наш разговор. Что будет рассматриваться на сессии? Вопрос отставки правительства, общественно-политическая ситуация. Давайте перебилим на несколько дней сессию, чтобы эти люди разошлись. Крым, Украина, едины! Я даю вам слово, я даю вам свою жизнь, что никакого отстранения не будет. Крым победил! Рада представить гостя нашей студии, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Виталий Безгин. Витаем вас. Добрый вечер, Виталий. Виталий, вы ж крымский, вы ж в Євпаторії. Так. Где вы находились в это время? В цей момент якраз повернувся в Київ, насправді. Тобто відбулися події розстрілу Майдану. І потім, через кілька днів після цього, я якраз таки приїхав в Крим Євпаторію відвідати мати, в якої день народження був. І якраз я повернувся до Києва і безпосередньо, напевно, наступного дня спостерігав вже за цими подіями десь на Ютубі. І варто ж визначити, що це насправді останній день до прямого вторгнення Російської Федерації в Україну. Бо наступного дня ми ж розуміємо, що відбулося з безпосередньо цієї будівлі в центрі Симферополя. Как воспринимали эти события? Что чувствовали на тот момент? На той момент все одно, я думаю, що не до кінця вірив, що безпосередньо станеться те, що сталося. Тобто навіть коли були якісь же ці історії про псевдореферендум подібні, все одно ми тоді з мамою розмовляли телефоном регулярно. І ну якось тоді вже було зрозуміло, що воно йде не зовсім по тому сценарію, коли вже фактично українські війська там були роззброєні де-факто, коли появилися всі ці борди, де замість українського прапору була свастика і так далі, всі ці подібні речі, стало зрозуміло, що якось біда прийшла. І тоді я пам'ятаю, до речі, свою розмову з мамою, і тоді якраз вже починалися певні занепокоєння в Донецькій, Луганській областях. І я тоді сказав для неї і для себе десь пророцьку річ, я сказав, що на Донбасі не буде як в Криму, на Донбасі буде війна. Ну, для мене чомусь це було абсолютно очевидно. Почему? Ну, розумієте, я ж виріс в Криму. Да. І об'єктивно я вважаю, що ми так Крим програли окупанту набагато раніше. Ну, відверто. Я просто пам'ятаю, коли я був малий, вчився в школі, коли от пан Аксьонов тут був ще схуднувши, зараз він трошки вже в іншій формі, так? Коли листівки «Руський блок», напевно, році 8-му, 10-му, вони щотижня, щомісяця були в поштових скриньках. Телебачення всюди було російське. Тобто, в принципі, пропаганда була. Якби відсіч почала даватися тоді, коли пані Вітренко ходила з маршами проти НАТО, то, напевно, щось могло б статися. Оскільки Київ тоді фактично Крим віддав на відкуп місцевим феодалам, тобто не було державної політики, не було культурної політики, не було безпекової політики, то це був логічний і сумний десь проміжний етап нашої історії по відношенню до автономії. Тут я вчився в Євпаторії, де було 17 шкіл. З них одна була україномовна.
ну якби, от це в принципі яскравий показник того, що Государственная политика. Да, державної політики щодо Криму не було. А те, що весь інформаційний простір був зайнят фактично Росією, ну це ж якби була правда. Тому коли тобі накачують, готують суспільство, готують, а потім просто вкидують ще правильні меседжі, на превеликий жаль маємо те, що маємо. Але я переконаний, що в тому числі враховуючи події 26 числа в 2014 році, що без прямої інтервенції все одно не вдалося би тоді окупувати Крим. Ну для мене це очевидно. Но верилось, что Россия, как старший брат, как она называла себя, и даст топором так в спину брату українцю. Ви розумієте, я ніколи не вважав Росію старшим братом. Я не знаю, причому чому і звідки це взялося в якомусь моєму там менталітеті, але якось не з клас таки в школі був чи що, ми якось не сприймали Росію. Тобто, А вы в украинской школе учились? ні, я в російськомовній школі вчився, в російськомовній, не в україномовній. І причому, більше того, в мене були десь до старших класів, в мене були проблеми з українською мовою, відверто. Тобто я коли вже зрозумів, що буду вступати в Київ, ну батьки зрозуміли, то вже був репетитор, і ми займалися винятково через це. І вже потім, там в 14-му році, 15-му, я повсякденно перейшов на українську мову. Але загалом об'єктивно були з нею проблеми. І десь, напевно, в несприйнятті мови, культурне середовище теж було подібне. Воно все впливало. Но у нас в студии до вас за пару часов был герой Украины Григорий Амельченко, и он говорит, что на этом митинге 98% крымские татары, где украинцы. Почему они позицию тогда не показали? Гарне питання. Гарне питання. Знаєте, мені здається, що відповідь трошки в тому, що те найбільш свідоме покоління молоде, проукраїнське, да, там, можливо, буде нескромне, але до якого я себе відношу, воно ж, як правило, з Криму їхало. В Київ, Харків, в Харків багато їхало. Тобто воно там не залишалося. Ну, відверто. Да. Якщо просто потім приїжджаєш з Києва, що будучи студентом, наприклад, в моїй рідної Євпаторії, ти ж розумієш, що найбільше якийсь активний прошарок спільноти, що там є, відверто якоїсь соціально активних громадян. Це старші класи школи. Тому що вищої освіти як такої немає. Там, в моїй Євпаторії там вище був Луганського університету Даля, здається, філія. Тобто вищої освіти немає. Якогось бізнесового активного середовища немає. Тобто типова територія, звідки умовні інтелектуальні еліти виїжджають. І є туризм, да, в якій Разве здебільшого что в Симферополе была пару Ну, в университетов. Симферополі окрема престижных, історія, на Таврійський університет там був, якщо не помиляюся, і ще філія Київського національного економічного теж була. Ну, плюс в Севастополі щось було. Але в таких містах, як Євпаторія, взагалі цього всього не було. Тому, я думаю, це такий природній момент, коли виїжджає інтелект, а плюс масована зомбі-атака через телебачення, засоби масової інформації. Тому сказати, що де було проукраїнський прошарок населення, я думаю, що об'єктивно його тоді було мало. Об'єктивно мало. А хтось був просто пасивний. А в цьому ж теж специфіка, якщо загалом подивитись на регіони, я точно прихильник того, що країну треба зшивати. Але на якесь ментальне сприйняття ми ж розуміємо, що Південь і Схід набагато більш пасивні, ніж Західна Україна, ніж Північна Україна. Ну, це просто реальність, яка, напевно, склалася ще з радянських часів, з часів заселення, десь депортації, подібних речей, цього штучного змішання, яке не давало десь викристалізувати правильні меседжі. Ну, тобто, важко щось заперечити, наприклад, там, з точки зору монолітності позиції мешканців Волині. Бо Волинь завжди була Волинь. Галичина, от вона була Галичина. А якщо брати, наприклад, регіони, що постраждали від агресора, Донбас, ну ми ж розуміємо, які там були переселення, що там суміш. Да. Крим те саме, була депортація кримсько-татарського народу, були заселення, в тому числі переселяли з різних кутків тоді Радянського Союзу, і це все не дозволяло сформувати якийсь локальний патріотизм. До речі, дуже важлива річ, я завжди кажу, що на півдні і сході в нас проблема з локальним патріотизмом. У нас є прекрасно західноукраїнське місто Івано-Франківськ, да, з унікальним локальним патріотизмом. У Львова він є, у Тернополі є. Не знаю, в моей линии такого не было взагалі. Вот этот уникальный патриотизм, о котором вы говорите, он присущ коренному народу Крыма, Абсолютно. автохтонному народу Крыму. Вот как вы думаете, если бы Украина все же реализовала право крымско-татарского народа на самоопределение на то время, может быть, вот эти события не произошли бы? Я не думаю. На превеликий жаль, я відверто не думаю. Більше того, я і достатньо обережно ставлюся зараз до питань, наприклад, національної автономії. Ну, об'єктивно. Тому що я кажу, що я за національну прив'язку регіону з точки зору шани корінному народу. Але після тих подій мене лякає сам статус автономії для Криму. Я вважаю, що всі області мають бути рівними. Тому я думаю, що навіть якщо тоді був би
державна політика щодо самовизначення, без державної інформаційної політики воно б не вирішило питання. Воно, скоріш за все, через те, що Російська Федерація підігрівала би протистояння якраз умовних російськомовних і умовних представників кримсько-татарського народу, тільки простіше знову було роздмухувати і розділяти народи, так як і Росія це робить всюди. Вона ж подібні речі здійснювала і в Грузії, і в Молдові. Це ж український кейс вже не є новим. Тому я думаю, що якраз таки навіть ця ставка не спрацювала би, на превеликий жаль. Занадто ми запустили процес. Треба було починати реагувати в 4-5 роках. Но согласитесь, в отношении крымских татар до 2014 года ведь было очень много сомнений. И только после 2014 года, когда крымские татары вышли в 98%, крымские татары вышли 26 числа на митинг, защищая интересы Украины и территориальную целостность Украины. Да. Безумовний факт. Тобто безумовний факт, що був скепсис. Більше того, він же теж народжувався, я не знаю, через там якісь природню комунікацію чи до фейкову, але... Стереотипи? Стереотипи. Я ж виріс в Криму, я пам'ятаю, що казало старше покоління, там умовних там дідусів, бабусь, всі. Вони ж казали, що якщо, це ж щира правда, будуть збільшуватися права кримських татар, то вони будуть сприяти інтеграції Криму до Туреччини. Ну, такий був меседж. Ну, це ж бред, ви ж розумієте, що це безумно. Я це розумію, я бред. Але тепер уявіть покоління людей, а Крим же достатньо віковий, якщо ще демографію взяти, віковий, які виросли на радянській традиції, на радянській пропаганді, в яких серед кращих спогадів життя це хокей, Харламов там і, не знаю, похорони вождя. І їм абсолютно логічно це лягає в парадигму їх мислення. Звісно, що це абсолютний абсурд. Навіть з точки зору геополітики, ми ще розуміємо, що... Да і логістики, в принципі, територіальної, розумієте? І яка б не була влада там в Туреччині, да, по-різному можна давати оцінки, але в нас країною-агресором і окупантом, що розв'язує конфлікти на пострадянському просторі, є тільки одна країна – це Російська Федерація. Але чомусь тоді, ну це ж питання як з Чорноморським флотом РФ, так? Меседжі, які був у всіх кримчан, якщо не буде Чорноморського флоту РФ, НАТО нападе, Сполучені Штати нападуть, бла-бла-бла. То есть вообще Черноморский флот как угроза национальной территориальной целостности, оно как бы не воспринималось. Звісно, я пам'ятаю. Это не было угрозой, да? В Криму, звісно, ні. Ну, А для официального Киева, то есть не воспринимали Черноморский флот как возможная Я угроза? пам'ятаю, що президент Ющенко, він якраз таки говорив, що з цим треба боротися, подібні всі речі, до там славнозвісних ще газових угод, які в тому числі забезпечили перебування потім і Чорноморського флоту. Він якраз про це говорив, але я пам'ятаю, як реагували там кримчани старшого покоління. Та, типу, бред. Ну, Росія брат, Росія не нападе, це Штати хочуть там нас окупувати. Не зрозуміло, що Штатам окуповувати в нас, але да, абсурд. Але звісно, що кримчани, переважна їх більшість, вони ж були в парадигмі братський народ. Ну і ніхто не вірив, да, так? Я думаю, що об'єктивно ні. Що в такий спосіб відбудеться, думаю, что не верю. А вот если снова же вернемся к событиям 26 февраля, как вы считаете, в тот день просто удалось на день оттянуть оккупацию, или же из-за этого митинга Россия вынуждена была 27-го вводить уже свои войска, зеленых человечков, так сказать? Скажу, напевно, прикро річ. Ми сьогодні якраз це обговорювали з випадково колегою, з одним представником КМДА, який теж кримчанин, і який тоді, до речі, був в Криму. І ми зійшлися на думці, що скоріше все ці події, ця відсіч, що була тоді в Сімферополі, і фактично те, що були окупіровані фактично протестні активності в інших містах Криму, призвело до того, що Росія пішла на більш радикальний сценарій. Тому що вона зрозуміла, що шляхом навіть якихось проплачених і підготовлених акцій в умовно мирний спосіб, тобто не через пряму інтервенцію, вона не може досягнути тому, що Крим розгорнеться в бік Росії. І через, я думаю, що в тому безшумний варіант операції не проходить. І саме через цю відсіч 26-го, скоріше за все, вони і задіяли вже більш радикальний сценарій. Зачем? Але це ж... Зачем? Зачем Путіну Крим? Чесно? У мене немає відповіді. Дивіться, в мене може відповідь ґрунтуватися винятково на тому, що людина ж скрепа, собиратель земель русських. Та? Ну, винятково в цьому контексті. Я не знаю нашу. Ну, логіка зрозуміла, да? Це ж, як і в цей фільм, достатньо старий, голівудський, да, «Хвіст віляє собакою», да? Що в тебе проблеми в країні, в тебе падає рейтинг, розпочни війну. Да? В даному випадку в тебе проблеми всередині країни, окей, розпочни збирати землі. І, до речі, ми це бачили у 2008 році, да, війна в Грузії, да, 08. Потім ми бачили це безпосередньо з Кримом.
Я, чесно кажучи, ми ж розуміємо прекрасно, що Крим для Росії – це санкційний тиск. Окей, зрозуміло, що це для оточення Путіна купа грошей, вкрадених на будівництві Кримського мосту. Окей, да, для Ну и освоение вообще всех федеральных денег. Да, і в принципі зараз те, що відбувається в Криму там з Нікітським ботанічним садом, коли, вибачте, там землі заповідні просто вирубуються під забудову, да. Ну це всі ці подібні речі. Але тим не менш, коли зараз ми бачимо об'єктивно проблеми з водопостачанням, проблеми з розвитком території, проблеми, коли там побудували дорогу, розірвавши населені пункти. Ну, я не знаю. Я думаю, що це було от в контексті винятково геополітичного кроку. Тому що з точки зору якоїсь іншої раціональності бути не може. Але знову ж таки, про що говорити? Якщо, ну, як можна взагалі оцінити дії країни, яка порушує, в принципі, світову правову систему? А как же бездействие официального Киева на то время? Дивіться, мені важко оцінити, насправді, тоді діяльність Києва, яка вона була. Я думаю, для того, щоб дати об'єктивну оцінку, треба дійсно піднімати всі стенограми всіх закритих, в тому числі, засідань. Деякі з них, до речі, оприлюднювали. Ну да, делили портфелі, розподіляли в кабінеті міністрів. Період, я відверто не є прихильником в цьому контексті. Я дуже багато за що критикую попередню владу, вважаю, що обґрунтовано. Але я не є прихильником те, що здали Крим. Ну, на даний момент я не бачу для себе якогось підґрунтя сказати, що це була абсолютно свідома просто небажання вступати тут в конфлікт. Я не знаю, наскільки, розумієте, ми не знаємо, наскільки тоді була готова українська армія, щоб протистояти. Враховуючи те, що ми отримали після влади Януковича, скоріше за все, вона була фактично зруйнована зсередини, деморалізована, недофінансована і роззброєна. Це факт. Не, мы на то время посещали многие воинские части. В Евпатории, в Бахчисарае, в Севастополе руководители воинских частей говорили, что они готовы, солдаты готовы, но почему-то через пару дней им просто приказали сдать оружие, закрыть оружейки. Через пару дней российские военные зашли и начали блокировать оружейки, не просто воинские части. Вот Поэтому... только что в нашей студии Изет Гданов говорил, что на то время на территории Крыма находилось 2500 сотрудников Альфы, которые были готовы. Ну, дивіться, тут от цих насправді фактів там глибоке, то що було всередині, я не знаю. Якщо дійсно були такі речі, знову ж таки питання розслідування, хто давав накази. Да? Хто давав накази, наприклад, не стріляти в цьому контексті. Тому що ми ж розуміємо, що мантра російська про те, що без жодного пострілу, то ж неправда. Конечно. Були і військовослужбовці українські, які загинули, які були вбиті. Двоє. Да. Тому важко сказати. Важко сказати, чи можна було тоді втримати ситуацію. Важко сказати, чи призвело це до ще більшого кровопролиття безпосередньо. Але, на моє переконання, за свою територію, за свою землю все одно треба боротися. І тоді треба було боротися. Сейчас на телефонной связи с нами Андрей Щекун, журналист, общественный деятель, переселенец из Крыма, участник тех событий. Андрей, здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня. Мы вспоминаем те события, которые происходили 7 лет назад возле Крымского парламента. Какие воспоминания остались у вас, какие эмоции были после этого митинга? Были ли надежды на изменения в лучшую сторону? Ну, на той момент емоції були досить позитивні, і було таке натхнення і думки, що все-таки ми вистояли і ми перемогли. Але з одної сторони і була тривога, чому ми розходимося, чому ми повинні розходитися, бо парламентарі Верховної Ради Автономної Республіки Крим могли б зібратися і 27-го, і треба було б знову організовуватися 27-го і протистояти. Тим більше, що ми бачили вже ситуацію в Києві на Майдані, коли люди не розійшлися, коли навіть стріляли в них. Тому отаке двоякі відчуття. От з одного боку перемоги, а з другої сторони гіркоти того, що ми до кінця не залишилися під стінами Верховної Ради Криму на той момент і не захистили, ну скажімо, нашу можливість захищати. А если бы остались бы возле Крымского парламента, как вы думаете, сценарий России был бы другой или какой сценарий они реализовали бы? Что удалось? Ну, не знаю, який би був сценарій, але 100% захвату такого, як це відбулося, і тим більше, що коли б нас було там досить багато і на ніч залишалися, то точно такого би сценарію вони б вже не реалізували. Пане Андрею, прошло уже 7 лет с момента оккупации полуострова Россией. Довольны ли вы действиями украинских властей сегодня в направлении деоккупации полуострова? Ну, скажімо так, що державної політики в стратегії як такої на сьогоднішній день немає.
Є позитивні якісь дії, але є і негативні дії. Тому, коли немає стратегії і немає розуміння в свідомості державних посадовців, як формувати цю політику, то зрозуміло, що негатив і відчуття, скажімо, гіркоти на сьогоднішній день. Найстратегічніше, що на сьогоднішній день державна політика України повинна бути, це повинно спиратися на внутрішньо переміщених осіб з числа тих, хто боровся рядом 26 лютого, пліч-опліч, а це і представники Меджлісу кримськотатарського народу, проукраїнські активісти, українці Криму, ультраставрі сьогодні згадувати треба, і всіх тих людей, які би могли до державної політики опертися влада. На жаль, вона цього не робить, вона не бачить нас. І сьогодні, насправді, це найбільша помилка. Тому що, якщо згадувати організацію українських націоналістів в екзилі, боротьбу їх, 70-річну боротьбу з радянською владою, то вони саме в суті своїй спиралися на саме людей, які українці приїхали з усіх точках світу і робили цю державну політику проти радянської системи, щоб Україна стала незалежною державою. Оце саме головне те, що сьогодні немає в державній політиці 7 років України. А есть ли у вас видение, какие шаги сейчас должна делать украинская власть для освобождения? К примеру, мы видим, что одна власть говорила, что стратегия есть, но ее как бы нет еще. А сегодня президент Зеленский заявил о том, что РНБО должно разработать стратегию. Получается, что другой стратегии не было, только будет новая стратегия. Про стратегію ми вже чуємо, ви ж знаєте, 7 років, так? І колишній президент України Петро Порошенко давав доручення РНБО в 2016 році вже в червні презентувати. І сьогодні ми бачимо знову доручення нового президента Зеленського. Але насправді, я не бачу конкретики, коли буде презентована ця стратегія. Але важливіше навіть не презентувати і не напрацьовувати цю стратегію, а важливіше її реалізовувати. Знову ж таки, коли я ставлю питання, яка повинна бути стратегія, короткострокова, довгострокова, певний період визначити, і далі фінансування стратегії. Вона не повинна бути мертва стратегія. А щодо стратегії, давайте не забувати про те, що вже напрацювали громадськість і Меджліс кримськотатарського народу в тому числі під час першого та другого з'їздів вимушених переселенців з Криму, які відбулися в 2014-2015 році, і заклали фундамент комітетських слуханнях, і потім парламентські слухання 2016 року. І є постанова Верховної Ради про рекомендації по стратегії деокупації. Там все викладено, там насправді все в нас є. Потрібно проаналізувати цей закон і спитати президента, чому він не виконує свою постанову Верховної Ради у своїй компетенції. Треба спитати Верховну Раду України, чому на сьогоднішній день немає законодавства, те, яке сьогодні в стратегії прописано постановою Верховної Ради, а це і прийняття законів України про корінні народи, про статус кримськотатарського народу. Чому нема на сьогоднішній день Кабінет міністрів України не виконує свою? Там все розписано. Насправді у нас є вже стратегія, по крайній мірі, початок діалогу і початок реалізації стратегії. У нас немає реалізації, немає політичної волі. Дякуємо дуже. Андрей Щекун, общественный деятель, журналист, был с нами на прямой связи. Большинство людей на вопрос, чего бы вы никогда не простили, отвечает предательство. По данным Службы безопасности Украины, 90% сотрудников правоохранительных органов на территории Крыма на то время перешли на сторону России. Это предательство, это коллаборационизм. Безумовно. Когда Украина будет принимать закон о коллаборантах? На цьому тижні нарешті зареєстровано. Ваш законопроект? Зареєстровано. Я буду, звісно, говорити про законопроект «Слуги народу». А він зареєстрований, і я сподіваюся, що перше читання він пройде наприкінці березня, початку квітня. Я дійсно вважаю, що це необхідно. Причому необхідно воно якраз таки з точки зору і щеплення, і все ж таки збереження подальшої державності. Ви зараз навели приклад правоохоронців, але є інші приклади. Є приклади в тому числі політичних діячів, які в 2014 році з триколорами зустрічали братський народ, зустрічали країну-агресора, зустрічали його так. Колони воєнних. Колони воєнних. Так, зустрічали на Донбасі, зустрічали безпосередньо в тому числі на межі Криму і Херсонської області. І ці люди зараз прекрасно в 2020 році на місцевих виборах 25 числа пообиралися головами громад,
депутатами обласних, районних рад, рад громад. І це ж люди, які, в принципі, не те, що є колаборантами просто по собі, вони готові підривати українську державність зсередини. Тому, звісно, що законопроект необхідний, і якраз таки він, мені здається, з точки зору якраз статей, в тому числі за деякі випадки, якщо принесли смерть, він несе ще довічне ув'язнення, але загалом десь 15 років. Мені здається, що це про превентивну міру. А от про заборону обиратися і займатися політичною діяльністю – це набагато більш корисно для очищення українського політикуму наразі. Давайте подробнее обсудим ваш законопроект. Кого он коснется? Вот определение коллаборанта. Дайте, Критерии, пожалуйста. Вот возможно. критерий коллаборанта. Кто это? Там дійсно є різні критерії, але в даному випадку там кілька категорій. Від тих людей, хто безпосередньо не визнає агресію російської держави, Російської Федерації по відношенню для України. Від тих, хто брав участь і бере участь в публічній активності, мається на увазі публічні заходи, мітинги і так далі, які спрямовані проти української державності. Найгірше, що там передбачено, це люди, які в добровільний спосіб співпрацювали чи співпрацюють з органами, так би мовити, адміністраціями на тимчасово окупованих територіях. Звісно, що це ключова історія для нас. И какое же наказание тем людям? Там є різні покарання, фактично там від 10-15 років або до довічного ув'язнення. З точки зору кримінальної відповідальності, так. Тяжке це, якщо у разі їх діяльності... Да, где вот эта грань между тяжелым коллаборационизмом и более? Воно залежить від того, чи мали ці наслідки людське життя. А з точки зору іншого, тобто люфта 10-15 років, там є повноваження, що розслідування в цьому аспекті займає Служба безпеки України. Відповідно, ми ж розуміємо, що це дуже непростий момент. З точки зору дослідити, провести, в тому числі, аналіз, свідки і подібні речі. Це ж, до речі, та дискусія, до якої ми ще прийдемо, якщо знову буде підійматися питання амністії. Так? Ми ж розуміємо, що дуже складно відфільтрувати людину, яка просто десь стояла в стороні, чи людину, яка насправді воювала на боці бойовиків. Вы смотрите, это десятки тысяч правоохранителей. Це аналітика, безумовно. Это десятки тысяч полицейских, это десятки тысяч военных. Они все будут привлекаться к ответственности. Депутатов местных, вот как вот будет вот это определение? Спочатку це аналітика. Спочатку це аналітика, встановлення фактів і формування все ж таки доказової бази. А тільки після цього притягнено до відповідальності. Але варто зазначити, от ти сказала про поліцейських, що навіть ухвалення цього законопроекту не до кінця дозволить вичистити систему. Там вже інша проблема, що купа з подібних людей, вони ж були звільнені після Революції Гідності. І що потім сталося? Що через прогалини в законодавстві вони відновилися і навіть досі відновлюються. Навіть люди, які коїли злочини не тільки про Україну і проти Майдану, вони відновлюються. І це вже проблема. Да, і це проблема не МВСу, це проблема безпосередньо того правової системи, в якої ми живемо. Тому абсолютною панацеєю без нарахування іншого законодавства цей законопроект на превеликий жаль не стане. А предусмотрены ли сроки давности по этим уголовным делам, если даже будут рассматриваться? Потому что кто-то говорит, что 10-15 лет прошло, и все, как бы человек не... Наразі до першого читання не передбачено, але я думаю, що це предмет дискусії вдосконалення між першим та другим читанням. Среди наказання є такий пункт: автоматично обмежують участь злочинців у виборчому процесі, заборонено входження до виборчих комісій, бути спостерігачем або довіреною особою, заборонено доступ до державної таємниці. Тобто люди не зможуть голосувати на виборах. Не зможуть голосувати, Після вже деокупації і реінтеграції. Безумовно. І це ж торкнеться не тільки тих людей, хто безпосередньо співпрацював. Ті, хто безпосередньо співпрацював, вони мають, ми кажемо не про людей. Є ж люди, які просто живуть зараз так званих ЛДНР, але вони просто, так сталося. А як же ті, які ходили на цей псевдореферендум і голосували? Я думаю, насправді ми ніколи не побачимо реальних даних по голосуванню на псевдореферендумі. Оскільки він був псевдо, це так само, як референдум, що нещодавно відбувся в Російській Федерації по начебто правка в Конституції, де роздрукували А4 бланки, да, ні, і поставили галочки без жодної верифікації. Я думаю, що тоді була та сама подібна історія, тому псевдореферендум не може бути критерієм по віднесенню до потенційного колаборанта чи ні. Крім людей, які публічно агітували, закликали і проявляли антидержавницьку діяльність, звісно. Але такі факти можна встановити в тому числі по засобах масової інформації, подібних речах. Знову ж таки, СБУ має ставати аналітичною службою, і з тих кадрів, з ким особисто я спілкуюсь, які представляють підрозділ територіальної цілісності зараз, там дійсно аналітична робота ведеться. А чем ваш законопроект «Слуги народа» отличается от законопроекта, который предложило Министерство реинтеграции по вопросам оккупированных территорий о переходном правосудии? Я не читав законопроект міністерства.
І, власне, він же не зареєстрований. Єдино дійсно мав консультації з юристами. Вони кажуть, що перехідне правосуддя з точки зору правової норми, світової практики, воно є правильною, саме правильним підходом до подібних речей, які використовують в світі. Ну, але ми розуміємо, що коли ми кажемо про події, в тому числі 7-річної давнини, і загалом про військовий конфлікт, це завжди політико-правові рішення. І це завжди дуже непростий діалог, там буде більше політичного чи юридичного. Як ми розуміємо, якби в голові кута в нас було юридично взагалі в світовій практиці, то не сталася б окупація Криму. Ну, відверто. Тому що це порушення всіх міжнародних договорів і права. Тому наш законопроект – це, звісно, якраз таки про політичне правове рішення. Можливо, законопроект Міністерства реінтеграції, він більш юридично виважений. Тим не менше, я думаю, що ми в будь-якому випадку будемо з ними співпрацювати і комунікувати під час роботи над даним законопроектом далі. Но этот законопроект будет работать только после деоккупации или во время оккупации? Ні, він буде працювати і зараз. Ми ж розуміємо, що ми говоримо в тому числі про людей, які зараз перебувають на підконтрольній території України, в тому числі можуть обіймати посади. Я можу розповісти кейс з реального життя, коли були місцеві вибори. В силу того, що я багато працюю по регіонах, ми були з колегами, і був на Херсонщині, в Генічеському районі, і проходив хлопчик, просився в списки безпосередньо від «Слуги народу» балотуватися. Ми намагалися все одно через там аналізувати всіх каналів, хто підходить. І просто знайшли по цій людині відео, яка бігала безпосередньо в 2014 році, розповідала про право народу на самовизнання, про референдум, про подібні речі, фактично виправдовувала окупацію Криму і так далі. Ми його відсіяли. Потім він пішов балотуватися в списках іншої політичної сили, я думаю, всі здогадались, з якої. Для якої, в принципі, це не є проблема, оскільки він жодного разу... список попав, да? Так, в принципі, рідний список для нього. Я не знаю, чи обрався він депутатом там, чи не обрався. Але якщо обрався, то це людина, яка прямо потрапляє під статті і норму даного законопроекту як колаборант. А что думаете относительно личности Могилева? Важко сказати. Об'єктивно важко сказати. Он может попасть под закон о коллаборантах? Ну, треба досліджувати. Я не можу сказати, що мені відомо багато фактів про його діяльність безпосередньо в ті роки. Чи зробив він на той момент достатньо, щоб протистояти діям країни-агресора, я маю сумніви з цього приводу. Наскільки він сприяв цьому, треба вивчати. Не просто он отдал власть и ушел. Когда в стране нужно было чрезвычайное положение, даже в регионе объявлять, сложил полномочия, сказал, что депутаты отправили. Надзвичайним станом там проблемніше. Ми ж розуміємо, що надзвичайний стан могла оголосити Верховна Рада. Тобто це не оголошувалось безпосередньо рішенням. Звісно, треба вивчати там законодавчі акти, які регулюють питання Криму, тому що все ж таки була автономія. Але все одно це правильніше було б зробити повноваженнями Верховної Ради, щоб поширити його не на всю територію, а безпосередньо частково, так само, як потім з політичних мотивів зробив Петро Олексійович, власне, в 18-19 році. Ну, тільки тоді це були політичні мотиви, а тут це було реальне питання порятунку територіальної цілісності. Просто нет и ни одного доказательства, сколько было там депутатов в этом парламенте, которые отправили якобы его в отставку, он записал видеообращение, честь имею, все, как бы ушел. Но это человек, который работал в МВС, генерал, если не ошибаюсь, должность, ну, как бы человек, который ориентируется в этих правовых вопросах. Ну, я думаю, що це такий спосіб, то знову ж таки, розуміючи те, що ніхто не перевірить, скільки було депутатів, 100% там немає ніяких доказів і стенограм, тому що там був хаос. Навіть ті відео, що в нас було на початку ефіру, там, де ще пан Ріфат виступав, ми розуміємо, ще було, що творився певний хаос. Тому з точки зору, ми ж розуміємо, що можна звинуватити з точки зору емоцій і бути абсолютно правовим. Абсолютно інша історія – це доказова база. Я думаю, що в цьому аспекті з доказовою базою можуть бути велетенські проблеми. Когда будут голосовать? Я сподіваюся на кінець березня, початок квітня на винесення на перше читання. Проголосують, як думаєте? Я думаю, що так. Мені здається, що для цього моменту маркером певним стало голосування кілька тижнів назад постанови щодо Революції Гідності. Там було приблизно 260-270 голосів. І це було ще й за заниженої явки, тому що ми розуміємо, що ковід все одно він десь косить ряди. Тобто, де-факто, не голосує ОПЗЖ, і не голосують поодинокі депутати в різних фракціях. Всіх інших ці питання єднають. Я думаю, тут буде таке саме голосування. А этот закон не будет регулировать правовой статус переселенцев, этих колонизаторов, которые переехали з території Росії? Наразі ні, наразі це він не регулює, але думаю, що знову ж таки предмет доопрацювання. До речі, будемо раді, якщо і інші політичні фракції долучаться до цього процесу. Шевкет, ты, кстати, интересную тему затронул. Просто удивила позиция министра Резникова. Помните, некоторое время назад он сказал... недели две назад он сказал, что после деоккупации Крыма
те, которые заехали с России в Крым и поселились в Крыму, могут выбрать оставаться им в Крыму и принимать гражданство Украины, либо уезжать к себе в Россию. Как вам така позиція? Ну, Вже не менше полумільйона. На моє переконання, якщо це люди, які ніколи не мали українського громадянства, а вони його в апріорі не мали, то жодних підстав, в тому числі правових, щоб вони там залишалося. Я вже не кажу про підстави з точки зору логіки державної безпеки. Ну, їх немає. Ну, вони незаконно туди заїхали. Абсолютно, абсолютно. Ми навіть, по-перше, вони порушили законодавство України, якщо в'їхали не через територію України, відповідно, не через українські контрольно-пропускні пункти. Ну, що 500 тисяч, як би, стояло б на КПВ Чонгар-Каланчак-Чаплинки, По-друге, я да? думаю, що в цьому контексті таке питання, можливо, це не зовсім коректно, пан Олексій висловився, має стояти винятково по відношенню до українських громадян. Ми ж розуміємо, що де-факто в Криму в усіх два паспорти. В усіх громадян України там два паспорти. Тому що українські паспорти, 99% громадян не здали. Ми ж розуміємо, тому що людей винудили, тих, кого примусили, зрозуміло, обрубали фактично всі кінцівки, це правда. В усіх інших, я маю на увазі недержавних службовців, так би мовити, в даному контексті, то звісно, що український паспорт зберігся. І для цих людей... Ура-патріоти, які жигали на той волні ейфорії. Це трошки такий, маргінез певний. Я до того, що для цих людей це буде вибір. Ми ж розуміємо, що, можливо, комусь з них сподобалось під крилом окупанта. Я думаю, що, господі, чемодан, вокзал, Росія. Мост построили. Для всіх інших, безпосередньо можна. Для всіх інших, звісно, що це буде вибір. Для громадян Росії, які безпосередньо туди дійсно потрапили як колонізатори, це ж насправді, знову ж таки, радянські методи. Конечно. Просто розбавити корінне населення, змінити баланс певних поглядів і діяти в подібному. Плюс ми ж розуміємо, що коли ми кажемо про 500 000 людей, це ж здебільшого військові та їх родини. Це ж в Криму триває мілітаризація фактично острова. Это ж не про туризм, не про розвиток. Даже по последнему докладу Антонио Гутерреша, генсека ООН, только в Севастополе количество населения увеличилось на 300 тысяч. Ну а кто это, если не военные? Плюс Сімферополь. Але там є плюс, там же ще внутрішні процеси міграції. Фактично відбувається повне спустошення північної частини Криму. По-перше, тому що Північно-Кримський канал. По-друге, там якраз ставка десь була на сільське господарство, яке зараз там неможливо, і жодних рішень окупант для цього не знаходить, крім намагатися тиснути на Україну. Тому там ще й внутрішня міграція, але вона, звісно, відбувається здебільшого в Сімферополь, який так само з точки зору населення зростає. Давайте подключим к нашей беседе Крым. С нами сейчас Энвер Куртиев, член Меджлиса крымстарского народа. Энвер ага, селям алейкум. Алло. Алло? Алло? Так, не слышит, к сожалению, нас Энвер Куртиев. Попробуем его еще раз связать. Вот говорили про заявление министра Резникова, и если вспоминать, в прошлом году, если даже не ошибаюсь, указом Путина запретили не гражданам России иметь земельные участки в приграничной зоне. Это вот це правда, ми реагували навіть публічно, як парламентарі безпосередньо на цей наказ. Дійсно, вони фактично в такий спосіб, знову ж таки, намагаються здійснювати тиск. Продати? Або безпосередньо користуватися винятково документами громадян Росії. Звісно, що це фактично такий спосіб добровільно примусова історія. Воно зовсім буде не логічно з точки зору прикладу. Це насправді як щеплення добровільно примусово в Ізраїлі. Це так само фактично Путін заганяє всіх безпосередньо в правове поле Російської Федерації, про те, що територія окупована. Давайте поговорим о том, что будет, и о том, что делается сейчас в направлении деоккупации Крыма. Уже 7 лет. Можете ли вы назвать несколько практических шагов, которые уже сделали в направлении деоккупации? Успешных. Не про инициативы, не про намерения, а что сделали? Я вважаю, що це велика проблема. Об'єктивно. Я у вас був попередній спікер на включенні, він же казав частково правильні речі. Що ми багато кажемо про те, що стратегії є чи немає. Я вважаю, що послідовної, однозначної, покрокової стратегії по деокупації її немає. Об'єктивно. Так, зараз є ініціатива президента про Кримську платформу. Вона правильна з точки зору повернути в світовий порядок денний. Але, знову ж таки, ми кажемо про ініціативу. Напевно, коли це відбудеться, а якщо ще більш правильно, якщо це відбудеться за всіх світових лідерів, зокрема і президента Сполучених Штатів, ще й до 30-ї річниці незалежності України, це буде дуже правильний і дуже сильний сигнал для світової спільноти. Але зараз це процес перемовин. З приводу представництва президента, я, чесно, дуже поважаю Антона Кориневича. Але з точки зору практичних кроків мені важко сказати, наскільки вони дієві.
інформаційна політика є ваш прекрасний канал. Він приватний. Чи є державна, більш глибока політика інформаційна щодо Криму? Я щиро не знаю, чи дивляться в Криму UA Крим Суспільне. Я чесно не знаю. У мене взагалі є сумніви, що багато людей в Україні його дивляться, тому що це, напевно, не зовсім той контент, який близький, зокрема, і кримчанам. Тому в цих питаннях є проблеми. Добре, що в Криму є українське телебачення. Добре. Добре, ще краще, що тепер там немає українського телебачення імені пана Медведчука, тому що воно ж там теж там було. Але те, що український канал там все одно є, це важливо. І толерувати там питання Криму – це важливо. Але з точки зору системної державної стратегії покрокової, я думаю, з цим велика проблема. І нарешті треба з цим щось робити. 7 лет. 7 років гасел, ну там 7-5, об'єктивно. Одна справа говорити про патріотизм і повернення території, інша здійснювати практичні кроки. Ну а когда мы с лозунгов перейдем на действие, наконец? Сподіваюсь, що ми зараз перейдемо. Об'єктивно, так. Я просто, дивіться, ми кажемо, ініціатива з Кримської платформи правильно, так. МФО, до речі, яке мій колега пан Умєров створив в парламенті щодо питань Криму. Правильно. А ви вошли, так? Я, звісно, я ж кримчанин. Не дав мені співголову, щоправда, але це таке. Хай на його совісті буде. Але, знову ж таки, це ж воно утворилося, які ми зможемо отримати практичний вихлоп як інституція, мені поки важко сказати. Те, що ми в площині українського парламенту і всіх зверненнях до світової спільноти зараз артикулюємо Крим. Це важливо, але це важливо в тому контексті, як так само, як Грузія артикулює, що тимчасово окуповані території – це їх території. Але з точки зору деокупації є проблема. З точки зору правильних кроків, я вважаю, що правильні точкові кроки і по відношенню до Донбасу, і по відношенню до Криму – це розміщення адекватних центрів надання адміністративних послуг прямо на кордоні з тимчасово окупованими територіями. Тому що це наближення української держави до громадян. Ми ж розуміємо, що як би там надавала щоки Російська Федерація, український біометричний паспорт важить більше, ніж російський закордонний паспорт. Це просто факт. Тому що люди хочуть бути мобільні. Тому, насправді, я прихильник є того, що треба створювати картинку. Міжнародний аеропорт в Херсоні, з якого можна полетіти там в Європу кудись, зараз стоїть окрема історія. Це важливо для картинки. Гарні дороги на прифронтових територіях і територіях біля окупованих – це важливо. ЦНАПи – це важливо. Це, здається, дрібничка, але це зв'язок української держави з українськими громадянами на окупованих територіях. І це те, що робить подібні речі, і в тому числі завдяки і Міністерству реінтеграції, і там Міністерству цифрової трансформації, це дійсно правильно. Тому що це все ж таки контакт. А ми розуміємо, що без такого контакту взагалі важко отримати результат. Але чи є це запорукою однозначно повернення на території? Ні, тому що навіть спосіб вітрини цього не гарантує. Я завжди наводжу приклад. В Грузії є Аджарія, прекрасна, і поруч з нею є Абхазія. Колись були туристичні. Звісно, що ще за часів пана Саакашвілі з Аджарії, з Батумі створили просто картинку, космос, космос. І в порівнянні з тією прірвою, що на окупованих територіях, це реально прірва. З точки зору того вони показали, якщо ви з Грузією, у вас так, якщо ви з Росією, у вас ось так. Але це ж не вплинуло на повернення території. Тому що там стоять російські військові. І в Криму стоять російські військові. И мы разумеем, что... Мы же понимаем, что это был не выбор людей. Это же не выбор людей, да? Чтобы они посмотрели и сказали, о, как круто в Україні, давайте вернемся в Україну. Это ж не выбор людей. Але це формування позиції, формування точки зору. Це те, що ми починали мій ефір. Росія накачувала людей 10 років інформаційно, в тому числі створюючи картинку про те, що в Росії трошки вища пенсія, в Росії щось там краще. Забувало сказати, що в Росії ціни настільки ж вищі. Да? Це окрема історія, і нема жодних свобод. Але це так само елемент правильної пропаганди. А пропаганда має бути створювати успішні кейси, демонструвати, що тут під цим прапором жити краще, це важливо для реінтеграції все одно. Крым с нами на прямой связи. Энвер Куртиев, член Меджлиса крымстарского народа. Давайте попробуем его еще раз связать. Энвер, ассалям алейкум. Слышите ли вы нас? Алейкум селям, слышу. Энвер, 26 февраля, вспоминаем, вы тоже были на этом митинге, как член Меджлиса, как гражданин Украины, как крымский татарин. Какие были тогда надежды? Мы помним, что тогда мы победили, мы радостно ушли. Опять Энвер пропал. Видимо, ему кто-то звонит по вайберу. Алло. Вот, да, кстати, интересный момент. Связь всегда с Крымом связь обрывается. Я думаю, кто-то хорошо работает. Я думаю, хтось непогано працює. На жаль, для нас. Можливо, це конспірологія, але чомусь я про це зараз подумав. Сегодня Крымско-татарский ресурсный центр объявил акцию «Начали чи болить».
Вот. И они сейчас по Украине проводят, помнят ли люди про Крым, спрашивают. Вы говорите, что часто путешествуете по Украине, работаете по работе. Как люди отзываются о Крыме? Помнят или для них это опять просто горы, море? Чебуреки, Ну, просто хорошее пахлава. лето проведенное? Знаєте, я сьогодні їхав якраз з Бучі, ми захід мали в Київській області, якраз з водієм, і він сказав, що їх родина дуже сумує за Кримом. Звісно, вони там бували винятково як туристи, і для них це не та біль, як для нас з вами, тому що ми там виросли, народились, там десь родини, родичі і так далі. Але, звісно, що сум і біль він є, і мені здається, він в більшості є. Тому що, я думаю, знаєте, це як військовий. Навіть якщо військовому відрубати руку, там так трапляється, да, то потім є така річ, як фантомні болі. Тобто органа поруч з тобою немає, але боляче. От мені здається, десь подібне відчуття. Я думаю, що більше того, ми ж розуміємо, що зростає нове покоління, і воно вже точно зростає не в парадигмі братського народу. Воно зростає в парадигмі, що комусь розірвали родини, в когось погибли родичі безпосередньо на Донбасі, безпосередньо в тому числі і в Криму. Так. І це все точно вже інше покоління, яке сприймає, як це територія, яку в нас вкрали, яку в нас забрали. Тому думаю, що все одно Крим залишається в порядку денному. Давайте Энвер Куртиев возвращается к третьей нам. попытки попробуем связаться с Энверга. Энверга, Да, я слушаю. салям алейкум. Энверга, Да, вы участник этих событий, этого митинга, активный участник. Я вот просто видеокадр осматриваю, там в первых рядах пытались людей успокаивать. И мы, как знаем, мы тогда победили сепаратизм, участники митинга за территориальную целостность Украины. Какие у вас были надежды после митинга? Какие ощущения были? Во-первых, на этом митинге, конечно, было очень много крымских татар, и мы, в принципе, на этом митинге одержали победу, можно сказать. Мы прервали вот эту сессию, где должны были принять решения, сепаратистские решения. Но мы не ожидали, что такой будет исход. У нас были такие ожидания, что революция достоинства приведет нас к тому, что мы в конце концов у себя на родине заживем так, что у нас будет реализовано право коренного народа на самоопределение. И мы в своей родине все-таки будет национально-территориальная автономия в составе Украины, и наши крымские татары, представители крымского татарского народа, будут представлены в органах государственной власти, чего не было до этого. При Украине были представлены, но очень незначительно. Например, в органах службы безпеки Украины не было ни одного крымского татарина. Когда там была автономная республика Крым. Это был позор, конечно. Но мы теперь понимаем, почему. Потому что органы безпеки Украины, наоборот, следили или боялись каких-то действий крымских татар, вместо того, чтобы бояться истинных сепаратистов. Они боялись крымских татар, они сейчас уже об этом сами признают. Такие надежды были. Но, как видите, эти надежды не оправдались, к сожалению. Энверга, уже прошло 7 лет с момента тех событий, и вот в нашей студии вы слушали нашу дискуссию, в нашей студии сидит сейчас представитель законодательной власти, народный депутат от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин. Вот скажите, чего вы ожидаете сегодня от украинских властей, как граждане Украины, которые проживают на территории оккупированного полуострова? Довольны ли вы действиями украинских властей в направлении деоккупации? Конечно, я недоволен. Тут даже двух мнений быть не может. А недоволен по одной простой причине. Потому что мы подавали несколько законопроектов, а конкретно это 3 законопроекта, о статусе крымско-татарского народа, о изменении Конституции, о том, чтобы уже даже после свершившихся событий можно было в украинском парламенте принять такие законы, которые бы решали наши политические права. Например, ввести в Конституцию те положения о национальной территориальной автономии. Снова прерывается у нас связь с Энвером Куртиевым. Вот, слышим. Но, к сожалению, на голосование их до сих пор не ставят, аргументируя тем, что не хватит якобы голосов. Сегодня, например,
при руководстве Зеленского и партии Зеленского «Слуга народа» они имеют, в общем-то, монобольшинство, и при желании, по сути дела, и при желании в первую очередь самой партии и самого президента Зеленского, наверное, можно было поставить этот вопрос на голосование и проголосовать, и набрать необходимые голоса. Хотя на первом этапе нам не нужно 2/3 голосов. На первом этапе нужно всего 226 голосов. Большинством голосов принимается этот законопроект, а потом отправляется в Конституционный суд, а уже после решения Конституционного суда, если Конституционный суд одобряет, тогда нужно набирать 2/3. Но у партии Зеленского и 2/3 они могут набрать при желании. То есть нет политической воли. А почему этой политической воли нет? Ну, я думаю, есть какое-то, наверное, политическое давление со стороны северного соседа. Либо они боятся, либо какие-то, я не знаю, вот надо это спросить у депутатов от этой партии. Пане Віталію, вам вопрос. Дивіться, я, звісно, відповім. Дякую. Я, по-перше, мені не дуже приємно, коли кажуть, що на нас є політичний зв'язок з боку північного сусіда. Хочеться спитати, чи був тиск на гетьмана самопроголошеного протягом 5 років його каденції, коли жодних кроків по відновленню Криму під Україною не було, і щось я не чув жодних претензій. Тим не менш, давайте по суті. Я бачив ці законопроекти, в тому числі і проект змін до Конституції. Він же не зареєстрований безпосередньо в даному скликанні. І ми ж розуміємо, що процедура реєстрації проекту змін до Конституції – це або 150 підписів, або президентський законопроект. З приводу ймовірності його ухвалення в цілому, дійсно мова йде в підсумку про 300 голосів. Питання, на моє переконання, непросте. Відверто. Якраз таки через те, про що ми говорили з вами в ефірі. Питання, саме тут не питання стоїть кримсько-татарського народу і прав кримсько-татарського народу. Тут стоїть питання автономії, і я думаю, що це предмет дуже непростої дискусії в парламенті. І особисто я маю сумніви, що питання автономії може подолати планку в 300 голосів. 226 я згоден тут, в принципі, знайти 150 підписів ініціювати. Це наша влада. Не думаю, що зараз є перепони для того, щоб це не спробувати зробити. Думаю, що з колегами, зокрема, які народжені в півострові, можна це спробувати реалізувати. І пройти перше читання. Що стосується другого читання, боюся, що можуть бути проблеми. Опасения от крымских татар какие-то есть? Ні, я ж кажу, що питання тут не в національній прив'язці. Питання безпосередньо в статусі автономії. 14-й рік зіграв в злий жарт, і це ще моя позиція в тому числі, що всі області все ж таки мають бути рівні перед кожною. Да. І це питання. Що автономний статус для Криму – це може бути проблемою. Тому що це все одно більш широкі повноваження. І це не стосується кримських татар, це стосується безпосередньо Криму і того, що ми отримали в 2014 році. И просто вопрос стоит право коренного народа на самоопределение, каким образом оно может быть реализовано. В цьому питанні якраз таки, я думаю, що тут питань немає з точки зору надати. А от як знайти баланс, щоб це не було автономії і право на реалізацію, це питання відкрите. Ми мали подібну дискусію з паном Рифатом Чубаровим, але поки не просунулись в даному питанні, скажу чесно. Энвер Ага, вам слово. Да, дело в том, что набрать 300 голосов – это проблематично, я понимаю. Но дело в том, что кроме «Слуги народа» там есть европейская солидарность, которая, мне так кажется, что они полностью, полным составом проголосуют, и партия «Голос». Единственная партия, которая не будет голосовать, скорее всего, это вам известная партия, которая… Партия, в которой есть 4 буквы, а одна из них «Ж». Да, совершенно верно. Поэтому, в принципе, я еще раз повторяю, здесь нужна политическая воля. 300 голосов можно набрать при желании, просто этого желания нет. И теперь в отношении автономии. Право нации на самоопределение, которым обладает крымско-татарский народ, это незыблемо. Дело в том, что вы все прекрасно понимаете, в международном праве есть одна небольшая коллизия. Есть право нации на самоопределение и есть принцип нерушимости границ. Но как раз крымско-татарский народ и в лице его представительного органа Меджлиса нашли очень хорошую… то есть мы обошли эту коллизию в международном праве и требуем восстановления национальной территориальной автономии в составе независимого украинского государства. То есть никаких нарушений незыблемости границ, ничего не нарушается. Мы в составе Украины требовали и требуем восстановления национальной территориальной автономии. Здесь восстановление национальной территориальной автономии для процесса деоккупации заинтересована прежде всего Украина. Потому что если этот вопрос будет стоять на международном уровне, то, естественно, соблюдая права
коренного народа и вообще права человека, то, что приоритетно в международном праве. Естественно, что международное сообщество поддержит Украину в этом вопросе. Да и Поэтому я считаю, поддерживает, что этот Энвер вопрос- Ага, да и поддерживает. Недавно, вы знаете, в Европарламенте ведь приняли резолюцию в рамках соглашения Украины с Европейским Союзом, где в 60-м пункте четко Совершенно проартикулировали важные вопросы, которые вы отметили. Совершенно верно. В 60-м пункте как раз-таки сказали о том, что нужно реализовать наше право на самоопределение и восстановить национальную территориальную автономию. То есть про Конституцию там уже шла речь. И плюс еще был вопрос о том, чтобы на государственном уровне восстановить финансирование канала АТР. К сожалению, ничего этого не делается. Я надеюсь, что услышат и депутаты с партии, как говорится, правящей партии, и, возможно, услышит об этом и президент Зеленский. Я думаю, что рекомендации Европарламента нужно выполнять. Если их не выполнять, то о каком же мы тогда сближении с Евросоюзом говорим и можем говорить? Потому что если это не будет выполнено, то ни о каком приближении к Европейскому Союзу и речи быть не может. Поэтому я думаю, что в перспективе этот вопрос должен быть решен. И я надеюсь на мудрость депутатов с партии «Слуги народа» в первую очередь. Я уверен, что Европейская солидарность и «Голос» поддержат. И я единственное хочу, чтобы партия именно «Слуга народа» прислушалась к рекомендациям Европарламента и приняла бы соответствующие решения, которые бы решили вопрос и с национальной территориальной автономией, и с финансированием программы АТР, без которого не только крымско-татарский народ нуждается в этой программе, но весь украинский народ и вся Украина нуждается, потому что только АТР сегодня борется именно на поле, так сказать, информационного поля боя с северным соседом. Это очень важный вопрос. Член Меджлиса крымско-татарского народа Энвер Куртиев был с нами на прямой связи из временно оккупированного полуострова. Пане Виталию, по поводу резолюции, которую приняли в рамках соглашения Украины с Европейским Союзом. Что скажете? Загалом чи в контексті безпосередньо Криму? В контексті 60-го пункту. Дивіться, треба докладати зусиль. Я скажу так, я загалом не все в резолюції мене тішить, загалом стосується України, найбільш профільних питань. Що стосується безпосередньо цього, завжди треба зважувати, тому що маємо розуміти ризики і наслідки, але тим не менш я не бачу перепон, чому б не спробувати. Відверто. Тобто претензія в тому, що не спробували, вона, я думаю, що обґрунтована, що спробувати варто. З приводу там інших політичних суб'єктів не хочу коментувати, буде різкий коментар. Це закінчена думка була в цьому плані. І це не про голос, я казав зараз. Я поняла. И еще, некоторое время назад вы отправляли депутатский запрос. Не отримав відповідь досі. Чего? Від обох міністрів. Не отримав. 2 же недели уже прошло. Не отримав відповідь. Станом на Ігнорують сьогодні не вас? отримав Як відповідь. Так, дійсно, з приводу фінансування, зокрема, і забезпечення сталого функціонування вашого каналу, відправляв, досі відповіді немає. На превеликий жаль, вчора з паном Ткаченко і Резніковим, попри те, що були на одному заході, не було змоги поспілкуватися, але сподіваюся, що вже в понеділок зможуть це зробити. Але наразі відповіді немає. Дякую за підтримку, дякую за ваш депутатский запрос. Дякую, что пришли к нам в студию и отвечали на наши вопросы. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Виталий Безгин был в нашей студии. А наш эфир продолжается. Теперь музыкальная часть нашего марафона с нашей другой студии, поэтому не переключайтесь. Эфир АТР продолжается. Рошкенджи.